Доторкнутися до мистецтва лялькарства можна в Ужгороді. Міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях» презентували поціновувачам театрального мистецтва. У зв'язку з подіями, які відбулися на фронті, цей захід був перенесений. І він розпочав свою роботу вчора відкриттям виставки в скансені Ужгородському, саме виставки, на якій представлені прекрасні, чудові роботи «Світ у долонях» майстрів, наших лялькарів, які своїми руками виготовляють, я вважаю, витвори мистецтва. Ці ляльки, вони з діючого репертуару. Це неймовірно цікаво і чудово саме для сімейного перегляду. А от популярної інтерляльки цьогоріч не буде. Тому максимально організатори прагнуть привернути увагу до арт-діалогу. Програма заходу насичена та різноманітна. Окрім наших виставок, які ми вчора відкрили в неділю, у нас буде вистава «Останнє турення». Це в постановці Олександра Петровича Куцика. Драматург цієї вистави є наш закарпатець Олександр Гаврош. Це наша найсвіжіша прем'єрна вистава, якою ми відкрили наш 43-й театральний сезон. Буде дуже багато задіяно викладачів різних культурно-мистецьких вузів, не тільки нашого міста Ужгорода, але й з Києва. Також ми очікуємо пряме включення президента української УНІМА. Це така міжнародна організація, громадська організація театральних діячів лялькового мистецтва Дар'ї Іванової. Очікуємо на приїзд художнього керівника Кошицького театру «Ляльок» Івана Согела. Говорили і про родзинки мистецько-культурної події. Буде не лише поєднання візуального і пластичного, не лише арт-діалогу в такому форматі, а ще долучення вербального ефекту, тобто словесного пояснення, роз'яснення, оглядового слова до тих театрально-видовищних виступів, які будуть презентуватися. І саме ця родзинка буде представлена у виконанні наших відомих спікерів, лекторів, які викладають в Академії культури і мистецтв і в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення. Обов'язково виступ студентів з пластикою, з образним втіленням пластики в театральному мистецтві. Анонсували інші заходи, що відбуватимуться у рамках арт-діалогу. Виступи, театралізовані дійства, перформанси, майстер-класи. Відвідувачі знайдуть щось цікаве на свій смак.